випили майже 2000 літрів пива, щоб допомогти ЗСУ. У Великій Британії відгуляли найбільший в Україні український пивофест. Витор організатори спрямували на допомогу українським захисникам. Чим заохочували гостей, знає Ольга Жидецька. 2000 літрів, 46 сортів пива, музика і танці. Осередок спілки українців у Великій Британії Братфорд влаштували найбільший у королівстві український пивний фестиваль. До участі залучили понад 30 броварень з України та Сполученого Королівства. Так місцева громада уже котрий рік допомагає батьківщині. Зароблені на заході кошти підуть на потреби ЗСУ. За сьогодні більше 400 людей тут прийдуть, поп'ють українське пиво, почують українську музику і побачать українські народні танці. І, знаєш, я не можу сам на фронті бути і бити проти ці орки, що окупають Україну, але я можу допомогти Україні з економією. То гарно думати, що кожен раз я п'ю ту пиво, я допомагаю хтось на фронті. Щоби гості швидко не сп'яніли від пивного розмаїття, пропонують закусити. На столі традиційні українські та англійські страви. До меню підійшли по-новаторському. Частували, зокрема, квашеними огірками у фритюрі. Але найпопулярнішими вже, звично, є... Вареники. Всі люблять вареники. Я думаю, що сьогодні, минулого року, ми в суботу вечір 1500 вареників продали. І я сподіваюся, що сьогодні так само. Пивний фестиваль відбувається уже вдев'яте. Перерву робили хіба на 2 ковідних роки. І неодмінно він має успіх і серед англійців, і серед місцевих українців. Після Другої світової у Братфорді утворилася найбільша в Європі українська діаспора. Пивофест дуже мені подобається, бо це є нагода спробувати різні українські пива в одному місці. Яке смакує найбільше? Львівське. Відмінно. Дуже добре. Я тут з моїми друзями українського походження. Ми ходимо регулярно і завжди тут дуже добре. Класна розвага. Окрім пива, відвідувачам пропонували культурну програму, виступи українських та англійських музикантів. Родзинкою дійства стали українські народні танці. За 2 дні фестивалю його відвідало близько 600 людей. Завдяки заходу понад 5 тисяч фунтів спрямують на підтримку України через платформу United24. Наші Збройні Сили Братфордський пивофест підтримує з 2014 року. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».